Ти знаєш, а зорі також співають, їх чути за великими полями. Так по-красивому далеко вони заливаються піснями. Так по-таємному тихо, що це залишиться між нами. Ніби листопад, і пологий вниз каскад, хоч насправді цвіте сад. Бачиш зорі, зорі пад, бачиш стил тисникат, бачиш сотню барикад, спопіт звуки канонат. Сам ти клав собі це мат, ніби сильний водоспад. Ти що думав завтра там, і так далі де попад. Там летів черговий мат, ніби танний шоколад. Мрія тоді бий на бат, і не сильний тут твій бат. Тут падали і зорі. Ти знаєш, а зорі перший раз в своєму блозі на мові українській. Так, як в мене є на польській, є на російській, а на українській, можна сказати, рідній зі Львова, я не вів ніколи того блогу. І хочу з тим блогом, що я веду на українській мові, на львівській, відкрити нову рубрику, буде вона називатись «Крисов'яки на своїй землі в Польщі». Це означає, що вихідці з України, всі, нема значення якої національності, проживають на території Польщі. Як ми живемо, як працюємо, де відпочиваємо, як повністю наше буденне життя. От якраз я своїм другом і своїми дітьми зараз їду, сьогодні неділя, в нашому регіоні, це є Подкарпаття, біля Жешова їдемо на одну таку локацію, Малява, там подивимося, там є якась вишка, ретранслятор, і якраз якесь є веселе містечко для дітей, і сьогодні неділя. Моя дружина сьогодні працює, я з дітьми відпочиваю. От мій сусід, друг забрав мене, і ми їдемо подивитися на ту, там якась вершина, ретранслятор і якесь там дитяче веселе містечко. Деякі слова я буду вставляти вже польські, бо трошки проживаю вже довший час на території Польщі, і в мене вже хоч не хоч, будуть вставлятися польські вирази. Так що вибачайте. А хочу сказати вам, що значить крисов'яки. Крисов'яки, то в Польщі є такий вираз. Він стався після поділу Другої світової війни, як Сталін з Гітлером поділили Європу, ну і відрізали тонкі частини, які були колишні землі Жечпосполіти Польщі, які родаки проживали Львівщина, Тернопільщина, Івано-Франківщина, на тих теренах Волинщина. Це були землі Жечпосполітої. І потім не всі вернулися, етнічні поляки. Ну і тепер немає значення, що там українці, євреї, росіяни, інші національності. Вони тут в Польщі кажуть, хто приїжджає з тих терен, це є крисов'яки. Ну, що це значить? Це як Сталін провів лінію, по-польськи звучить це як креска, відкреслив ті землі, і так вони створили синонім крисов'яки. Тут до того входять такі поняття, як може бути крисове ядло, їду на землі крисові, музика крисова. Ну і я буду називати наші крисов'яки, які приїжджають з тих земель, які проживають тепер на території Польщі. Досить наших крисов'яків багато тут, чим раз більше, напевно, що з війною, що зв'язано на Україні, багато людей переселилося, так що чим раз тут більше крисов'яків. І
буду по моменті можливості висвітлювати, знайомити вас з тими людьми. Вони, може, розкажуть, чим вони займаються, як працюють, як їм тут живеться на території Польщі, які виїхали з своїх земель рідних. Так що, я відкриваю рубрику, ще раз кажу, на своїй львівській мові. Хоч мій сусід казав, щоб я давно це почав, от я його послухав, бо я почав вести на російській, потім на польській, а тепер вже на своїй львівській мові. Тут кажуть львовська гвара. Ну, не знаю. Як то сказати на українській мові? Боженка? Вітряки. О, вітряки. Так, це. Вітряки. Хочу наголосити, що ми є на Подкарпаттю, це біля Жешова. Називається цей регіон Погір'я Диновське, по-польську Погуже Диновське. Звідси від Ланцута, де траса А4, там воно якраз сюди, на південь, воно починається, можна сказати, Карпати. Це називається Підгір'я Диновське, Погуже Диновське. Звідси можна сказати, що починаються Карпати. Так що ми тут в гористих місцевостях проживаємо. До речі, в нашій місцевості навіть церква греко-католицька, колишня, збудована українцями. Потім була операція Вісла. Вони покинули це місце. Тепер, звичайно, це є римо-католицьке костело. Так самітньо, як на Львівщині, на Кресах, багато храмів є тепер не римо-католицькі, а забрані православними чи греко-католицькими парафіями. Так само і тут. Все, дорогі друзі, приїхали ми на ту локацію. Я по блоку говорю, що називається місцевість Малява. І тут є ретранслятор і таке щось, як світло продукує електрику. Малі вже побігли туди. Якісь тут зробили такі гарні. Якраз погода файна, потепліло. І сонце вже пригріло. Це табличка, що означає, що це профінансовано Європою, Унією Європейською. Як? Боженка, подобається? Не зимно, Даніль? Ну пать, Даніль, не боїся, ти ще боїш. А ну, Даніль, покаж, вискочиш? Ну ти йому поможеш, їсть там. Та не бойся, бо... Боженка, їдь, поможь йому. Боженка, пусть не пудеш на гури, там на щит. На гури, на Відокову Тараса. Видиш, Боженка? Боженка. Іди йому злабже, бо не спав. Це свишка. Ретранслятор такий, цуречка, ой, я забув, що треба говорити в
українською мовою красовою. Так що іду на гору показати вам вигляд згори. От. Також хочу вибачитися, якщо я вставляю польські слова для красовяків, ті, що слухають українською мовою, бо я вже довший період часу живу в Польщі, і моя національна рідна мова – це польська по мамі, по татові болгарська, яку я ніколи не знав і не знаю. А так як я родився у Львові з дитинства, я також розмовляв українською, це значить галицько-львівською мовою, або кварою тут кажуть в Пущі. Потрошки я вам буду пояснювати деякі спірні питання, які наболіли, які роблять помилки і поляки тут, на Великій Польщі, і львів'яни, як кажуть, Західна Україна, стосунку до поляків, і як поляки роблять помилки стосунку до України, розказують, тому що я буду посередині, де будуть неправі поляки, я буду пояснювати, що вони неправі, і роз'яснювати вам, а де в чому неправі львів'яни, Західна Україна, то буду пояснювати, що неправі українці. Життя так переплетено, що багато тут людей на Великій Польщі навіть мають українські корні, але стали поляками і не чують себе українцями. Так само, як у нас на Західній Україні і на красових теренах з обігом часу багато людей, поляків, які стали вже українцями і не чують себе поляками. Так що є різні парадокси, і в тій рубриці я буду потрошки роз'яснювати помилки і поляків, і помилки українців, так як я вже частину свого життя прожив у Львові на Україні, і частину життя я свого вже прожив в Польщі на Подкарпаттю. Я вже можу знати відмінності ті чи інші в людей, які роблять помилки в стосунку до львів'ян, західних українців, і ті помилки, які українці самі про себе роблять і неправильно думають про поляків чи навіть про самих себе, коли називають їх, ну не то, що їх русинами чи там русські пироги в Польщі, то приїжджають українці з Львова, кажуть, чому ви поляки називаєте це русські пироги, а поляки не можуть на це нічого пояснити і здивовано дивляться, бо не знають, що вони мають сказати. Тому що це русські пироги, не тому, що це московські пироги, а тому, що русські пироги – це українські пироги варенки. Тільки це з часом я буду все потрошки роз'яснювати в блогах майбутніх на українській мові, щоб ви розуміли ті помилки, які роблять і поляки, і українці, до поляків, і самих. Це, власне, ця людина, яка мене заставила вести блог на українській мові. Славік Баштан. Я кажу, ніяких обідів. Так, особливо. Гарно тут, Славко. А чого? Трошки. Я тільки мав щось показати. Thank you.
Божена, Даніел! Халло! Халло, ви діти? Даніел! Халло! Так, ідьте! Ідьте! Ну? Що хочу сказати вам там? Чуть-чуть південні стороні наш будинок. Це є північ. Там захід. І там є Жешов. А сюди вже на південь йдуть Карпати, Словаччина, Австрія. В цю сторону. А це знову на схід. І там Львів. Це північ тут, на Білорусі, на Варшаву. Десь мої дітки вже біжуть. А, Данило! Сповнений надії був, що ще все наладиться. Плакала ти на плечі, я ненавиджу прощатись. Новий день без тебе йду, на душі не наче груз. Боротьбі я зламкою, залежність ти найсильніша. Доля добре дуже знала, найслабкіші сторони. Нове пробування, що дала, не забуду. І останніми словами, що в кінці були між нами, важко вимовив пустами. Я тебе ніколи не забуду, не забуду, не забуду. Я тебе ніколи не забуду, не забуду, не забуду, не забуду. Разом вже не ночуєм, почуття вітер здує. Дні розлуки рахуєм, пропущених викликів немає. Не ночуєм, почуття підтестує. Тих розлуки рахуєм, пропущених викликів немає. Ти не в моєму місті сподіваюся, у тебе добре буде далі тут. Діли-діли вони досі на люту, не шкій мене був далі тут. Застелили листя в листопаді, но не будемо ми вже в саду. Пам'ятатиму тебе молоду, пам'ятатиму я нас. Доля добре дуже знала, найслабкіші сторони. Практично багато всяких гарних локацій, інвестицій. Це є профінансовано європейською. І коли я дивлюсь на раз, в мене українське телебачення є вдома, я дивлюся, як українці не хочуть. Вже Боженка спускаюсь потрошки. Не хочуть входити в Євросоюз, звичайно. Дивно, тому що Польща, яка була колись дуже відсталою, навіть від Української Республіки, яка була в складі Радянського Союзу, вона як почала, взяла курс і почала інтегруватися в сторону європейської спільноти, вона дуже змінилась, тому що Америка дала кошти на реформи, вони провели успішні реформи. Вона була з такої біднути, піднялась буквально за 35 років так, що вона була далеко-далеко від сталішої від України, яка була ще в той час в Радянському Союзі. Це передова європейська країна. Можна сміливістю сказати, що вона навіть не то, що лідер серед бувших країн Східного басейну, які входили в пакт Варшавський, але вона ще навіть, можна сказати, успішно лідирує не тільки, так я сказав, східних
європейських країн, які входили в пакт Варшавський, серед чехів, словаків, венгрів, румунів, болгар. І рівень польського життя, і соціального стану країни, соціального режиму, який створений є тут, вона вже обійшла такі країни, перепрошую, як Португалія, Греція, навіть можна сказати, в якійсь мірі навіть догнала Іспанію. По рівні життя і дуже розвивається. По рівні життя вона дійшла такого рівня, як колишні країни Югославії, як Словенія. Тому що, може, по показниках в Словенії зарплата більша, але там і ціни, бо там євро дорожче. І будинки, і все решта, видатки дорожче. У нас, в них є там чуть більше в зарплаті, але в них є дуже дорожчі видатки на житло, на продукти, на все решта. А по вигляді ми одинакові. Міцно тримайся! Їдеш? Да. Я зараз сяду теж. Я ж ці дві рази зложу. Ти розкидає. Ніч там. Зараз я зайду і потім то, окей? Боже мій. Ні, дай я стой. І це як? Жена, ти їсть, бо він там їсть. Ну, бачите, він із який ненормальний. Тут ще зійдемо. Ей, як ти там вийшлась? Видиш, як він мавпа. Я тут. Данік. Ні, їсть там скоч, Данік. Данік. Он там скоч, Данік. Сонце тото тумато, ранника тамара, матан піде на тарана. Даніл, це ж рідкоїце? Моя музика – це музик, моя музика – наче душа, не мій стендап. Я вже в себе прийняв доза. Моя музика – наче це політ високо із моста. Кинув всі наркотики і в мене ти одна. Музика на ніч прямо до ста. Я сутками сиджу на тобі, що за чудеса. Ти безплатна, то така дорога. Доля музиканта, фалуш.
тисячі питань мав, сотні тисяч відповідей не чекав ніхто. Всі часи звісно, це не писав, подалеко вже там, посередні мій палець. Люблю музику, ворог за це відповідав, під іменем я міста, я тепер став бог. Я кака лушу, що це жінь мені закаляв. Музика також майка. А я віддав себе мотана, завжди тут дотана. Я сам собі атаман, то сонце, то туман, пливем мій катамаран. А танки де на таран, я сам собі атаман, то літо, то зимою. Музика мене бережи, розверни, якщо пішов я по дорозі, мінними полями, дорогу додому покажи. І я вернусь по ній до хати ключем за журавлями. Ліхтариком моїм уночі світить тобі, коли не бачу я там, де немає світла. Як пробачать обідати ночі у морі дупору самої, там, де немає вітра. А я віддав себе нотана, завжди тут дотана, я сам собі.